Кварцевий годинник Beste Mars Black. Корпус годинника та браслет виконано зі сталі. Застібка стандартна. Щоб відкрити, натискаємо з обох боків на кнопочки та відкриваємо. Щоб закрити, складаємо та затискаємо зверху. Щоб налаштувати дату, виймаємо штиф спочатку не до кінця, штиф, який знаходиться посередині. Ось так. Та налаштовуємо дату від меншого значення до більшого. Налаштувавши дату, виймаємо тепер вже штифт до кінця. Ось так. Та налаштовуємо за годинниковою стрілкою потрібний нам час. Налаштувавши, фіксуємо, натискаємо на штифт та повертаємо його в початкове положення. Ось так. Верхній та нижній циферблати – це в нас секундомір. Щоб запустити, натискаємо верхню праву кнопку. Щоб зупинити, натискаємо ту саму верхню праву кнопку. Та щоб збити до нуля, натискаємо нижню праву кнопку.